даже не звони. Нет, нам не по пути с тобой. Одесит Андрій Доманський, який так любив русский мир, пропав безвісти. У незнакомого поселка на безымянной высоте. А от де зараз іще один телеведучий, Андрій Доманський, який працював на проросійському каналі Інтер, невідомо. А вопрос, где сейчас Андрій Доманський, это первый вопрос, который возникает, когда произносишь имя Андрій Доманський. До повномасштабного вторгнення РФ в Україну одесит активно відстоював русский мир та просував кремлівські послання. І сьогодні ми не можемо дозволить, щоб вулиці наших городов називали іменами фашистських преступників, а їх портрети безнаказанно проносили в факельних шествиях по нашій столиці, де кожен метр полит кров'ю наших соотечественников. А у квітні минулого року Доманський швиденько перевзувся. Я просипаюсь, понимаю, что со мной что-то не так. І навіть записав відеозвернення українською мовою. Важливо, ким ви були в минулому до війни. Хороша спроба відбілитися і забути про ті наративи, які ще вчора пропагував з екрана. Время розорвано бомбами, ложью, предательством. В моді сомнення, верность уже не в чести. Против течения и вопреки обстоятельствам жить продолжаем и знамя победы нести. Сегодня нам очень не хватает таких фильмов. Многие из них в Украине запрещены к телевизионному показу. И это создает еще большую пустоту, которую нечем заполнить. Тепер же Андрій завбачливо продемонстрував, що його язик здатен вимовити слово «палянин». Це, але вже трохи пізно. Українці втратили довіру до ведучого. І таке, знаєш, мальчик ноль. Концерти до 9 травня вже не кличуть вести. Якщо в людей пам'яті як в акваріумної рибки, то і Доманського можна вважати патріотом. Але ця цинічна потвора роками пропагувала на Інтері руський мір. Зрозумівши, що ситуація серйозна, Доманський буквально розчинився у повітрі. Його соцмережі закриті, сам ведучий невідомо де. Максимально легкомисленен. Петарда, которая делает пзжж, но сгорает в течение одной минуты. Канал Інтер закрили, моментально зникли і його ведучі. Доманського не видно ані на українському, ані на російському телебаченні. Невже такий талант нікому не потрібен? Я так думаю, ёлки-палки, вообще, господи, что происходит? Залишається сподіватися, що Андрій саме зараз десь активно відвідує курси української мови або ж допомагає хлопцям на передовій. Проте чомусь закрадаються сумніви. Я хочу сказати спасибо всім своїм согражданам за те, що зараз весь мир і, наверное, всі ми заново відкриваємо для себе Україну. Ужас, боже, я понимаю, там хлеба не завозят, так проще должно же быть. Все, пиздец тебе, управляй он нахуй. На зону, ты на зону едешь, все, труба тебе, понял? Не звони мне, не звони.